Тетяна Жаринова – супертворчий прес-секретар директора одного з миколаївських заводів. Постійно організовує різноманітні заходи, виставки, цікаві проекти, навіть розіграші. Креатив та гарний настрій завжди при ній. У вільний час захоплюється виготовленням фігур з повітряних кульок та веде відеоблог з цікавинками зі своєю донькою Веселиною. Так, і ми вже зустрічаємо наших гостей. Доброго ранку вам. Чому я казала, що дуже креативні? Тому що ну дійсно дуже класні. У нас такі ранкові кішечки, так, сьогодні зранку? Тому що сьогодні хеллоуінські кошечки к вам прийшли. Слухайте, як ви встигли взагалі зранку так підготуватися? Знаєте, мені здається, що зранку дуже важко якось, а ви такі креативні сьогодні до нас завітали. Ну как? Не есть. Первое, дитё голодное. Сознаемся честно, мама голодная тоже. На самом деле мы каждый раз поражаемся, как вы умудряетесь в такое время быть бодрыми, веселыми в эфире. Чёрти в какое раннее время. Нам сегодня было крайне сложно. Мы пытались себя поднять вот с очень раннего утра. Ну, домчались, успели, рады вас молодцы, видеть. Ви молодці, просто дуже класні. Я думаю, сьогодні ще будемо прокидатись за допомогою рухів, так, спортивних, які ви нам руханку підготували, зарядку. Скажу сразу, что вы пригласили, наверное, самую неспортивную в мире семью, потому что мы, конечно же, не делаем по утрам зарядку. И сейчас то, что мы вот будем делать кошачью зарядку, это мы будем придумывать на ходу. Угу. Тобто у нас буде така, ну, універсальна якась від себе, так, зарядка? Да, зарядка-придумка. Ага, зарядка-придумка. Ну, давайте почнемо, давайте перший рух, можливо, який ми будемо робити. А дайте нам какую-то бодренькую музичку уже. Нам треба проснутися. Угу. Ой, музички нет. Ну, давайте мы придумаем, как могут кошки просыпаться. А? Как могут кошки просыпаться? Я предлагаю сначала потянуться. Давай, младшая кошка, потягиваться будем. Так. Ой, да. Прокидаемся. Потом я бы погладила животик коготками. Гладим животик коготками. Мне понравилась такая руханка. Потом, наверное, мы лапками тянемся в одну сторону. Потом в другую сторону лапками потянуться. Потом, наверное, покрутить надо хвостиком. Думаю, Василина найкраще виходить, так? Теперь вона сама нам придумывает зарядку. Что мы дальше делаем? Кошечки. Придумываю одну зарядку. Ручками, ручками. А взагалі, як ви так раненько завжди стаєте, чи можливо... Ох, скажем так, это ж первокласниця. Ага. І нам тепер приходиться ще раніше вставати, чим в садик. Поэтому мы хоть и не спортивная семья, и, конечно же, не делаем, честно признаемся, утреннюю зарядку. Но, с другой стороны, что в садике, что теперь в школе, у них есть зарядка. Угу. А у мамы есть 2-3 раза в неделю тренировка в фитнес-клубе. Поэтому с чистой совестью говорим, ну, мы не делаем утреннюю зарядку. Але спорт в вашем житті точно є. Так. Думаю, да. Хочеться точно вірити, що так по нам как-то видно, що у нас є спорт. Ні, по вам точно видно. Взагалі, я от скільки спостерігаю за тими постами у Фейсбуці, ну, взагалі, я думаю, всі знають вас як дуже активну матусю таку і позитивно-креативну. Мені просто цікаво, як вам вдається це все втримати в собі, до того ж, ну, різні ситуації бувають. Але ви все одно дивитесь на всі ситуації під якимось іншим кутом. От, сказала, навіть веселим і креативним. Як вам це вдається? Поділіться з глядачами. Чесно говоря, не знаю, наверное, Боженька мені вложив в голову какое-то там определенное другое мышление, трудно сказать. На самом деле, если не смотреть на все под каким-то, может, своим углом или без юмора, ну, будет очень все печально, все тяжело. Вчера, например, да, с мотоцикла, с байка украли подсветку, о, боже, ужас, ну, что делать? Ну, надо как-то, может, смотреть под другим углом. Да, нам тяжело было сегодня проснуться, ну, классно, ради вас мы проснулись. И так каждый день вот что-то происходит. Мы в любом случае, мне говорят, как ты успеваешь все? Есть секрет? Я не успеваю все. Я просто все очень просто. Я пытаюсь, вот что получается, это вот идет искренне, классно, вот с драйвом. Что не получается, ну, значит, оно не должно было получиться. Мы просто смотрим на это по-другому. Я думаю, всі миколаївці це помічають, що у вас дуже класно це виходить. Можливо, десь і не встигаєте, але все одно те, як виходить, що ви робите, це дуже круто. Ну, іноді ми можемо дозволити собі перевоплотитися і приїхати. Таксист був в шокі з утра. Нам сказали, що ми кошки на удачу. Мы не просто черные, перебежавшие вдруг дорогу, там, да, человек с утра как-то не понял полседьмого. Тобто сьогодні зранку, якщо ви бачите цих кішок, у нас сьогодні вони просто на удачу. Тому сьогодні у вас день, мяу, якщо ви їх побачили, так, сьогодні він буде дійсно вдалим сьогодні. Тож не думайте, що чорні кішки – це до невдачі, то ну, просто треба себе налаштовувати на позитив. Це просто да? Цвіт кошки, вона не в курсі, що вона може бути на неудачі. То просто так придумала. Тож будемо налаштовуватись на позитив. Наступна, можливо, вправа якась кішка, яка допоможе прокинутись з бадьоритись. Так, кошка,
придумала. А нас музычку опять нам дадут, потому что так... Сама придумала. Вот, вот так начинается наша утро. Ты сама, давай помогай, мама сделай вместо меня, что мы хотим. Угу. Я предлагаю начать вилять хвостиками. Будем сегодня, так? А потом я буду сказать, покрутись, кошечка. Мы будем сейчас мучить этого кошечку. Покрутись, угу. Крутись, ой, крутись. Ой, что наяктивнейший зранку, да? Мы ж просто не можем, мы закружимся. Теперь кошка подпрыгивает. А мы только так помогаем. А мы будем просто... Главное эксплуатировать ребенка во время зарядки. А теперь вот так. Коготками гладим свои лапки. Тишечки проклинают. Музычка. Ну, я думаю, эта кошка точно проснулась. Все, круто, я думаю, глядачі теж побачили і прокинулись. І, можливо, теж встали, давайте вставати, і повторюйте з нами, треба ж прокидатися. На самом деле, кто во что гораздо, это, по-моєму, лучше зарядка. У кого что проснется раньше, у кого-то голова, у кого-то ноги, у кого-то руки, у кого-то нічого не проснется, ну что поделать. Слухайте, ну от ви в таких образах, і я знаю, що будете святкувати. Розкажіть саме, як ви будете святкувати свято Хеллоуін? Как мы будем святкувать, ты уже знаешь? Mm-mm. Потому что мама любит готовить сюрпризы. Mm-hmm. На самом деле я ничего не делаю дома. Ну, у нас, да, есть тыквочка, конечно, вырезанная, но, тем не менее, вот для дома руки не дошли. Но у нас есть другие прекрасные люди в городе, которые устраивают прекрасные праздники, в частности, mm-hmm. Хэллоуин. Сегодня мы пойдем в библиотеку Шуры Коберовой Тихоменко, и там будет крутая туса. Крута туса, і там ви будете запалювати, так, сьогодні? Ну, думаю, да. Угу, слухай, круто. А буде чи новий блог з тої туси? Ну, спочатку давайте зробимо блог з вашої сьогоднішньої туси. Ми ще не зробили фоточек, нічого, і ми сподіваємося побачити нас сьогодні і запись ефіру. Вон, смотрите, дитя балується, звісно, вже і зробити фоточек. Вона вже прокинулась, так? Веселіна вже прокинулась. Сина, розкажи, будь ласка, що ти любиш? Який у тебе найулюбленіший образ, можливо, на Хеллоуін, окрім кішки? Ну, я ще хотіла бути вимочкою і літучою мишкою. А чому? Тому що мені подобається колдувати дуже і літати. А що б ти начаклувала? Ще поки що нічого. А що б ти хотіла наколдувати? Какое-то зілье, щоб усі заснули, а я крала за стола їду. Ой, які думки, слухайте, круто. Ну що, я дуже вдячна, що ви завітали сьогодні до нас, пробудили так і місто, і нас сьогодні в студії, так? Просто я вже варила зелі, змішувала краску з водою, і якраз поки я це робила, включила на своєму телефоні, не посмотрела немного зелі ведь. И сварила сама. Боже, боже, мама и не знает, что у нас в доме полно зелья самого разного. Сейчас придем, найдем. Сейчас будете шукать, да? Я думаю, для Хеллоуин самый той атрибут, який необхідний, да? Ну, можливо... Да. Да. Все найдется, я так догадываюсь. А самый ведь зелья – это зеленый. Ага, тобто він має бути обов'язково, зелье має бути зеленым, так? Так, якщо... Так, кофточка тети Іри, да, і тиква ваша волшебного зеленого ядовитого цвіта. Ось, ось так, от все зелене має бути. Дякую вам за сьогоднішній ранок, спасибо. Що ви проводили нас сьогодні, за такі образи. Думаю, ну, всім ви точно сьогодні принесете вдачу, що сьогодні буде дуже класний день. Я предлагаю помахати отак, когтями. Так, давайте кішечки покажемо. Так, це. Ось так, дякую вам.